На Хмельниччині офіційно відкрито купальний сезон. Цьогоріч визначено 15 санкціонованих місць для купання. Наскільки вони безпечні? Про це нині у темі дня говоримо з виконуючим обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олегом Балашовим. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Долучайтесь до розмови і починаємо. Пане Олеже, перед початком відкриття пляжу різні служби повинні перевірити берег, акваторію із його підводною частиною. Що потрапляє у поле зору лабораторії МОЗ? Абсолютно згоден з вами, що дуже багато служб причетні до того, щоб наші люди безпечно, якісно відпочивали. Наша установа проводить лабораторні дослідження безпечності та якості поверхневих вод. Ну, якщо ми, до прикладу, візьмемо річку Південний Буг, то по річці Південний Буг ми почали працювати кінець квітня, початок травня. Тобто протягом травня ми проводили серію досліджень. От я вас зупиню трошки, тому що ми про Південний Буг, зокрема, поговоримо трошки пізніше. А щоб ми розуміли, тобто ви берете забори тільки поверхневих вод? Так. Не тільки поверхневих вод. А то тепер розкажіть, будь ласка, чого ще? Взагалі, наше завдання стоїть – це профілактика масових інфекційних захворювань людей, пов'язаних, ну, якщо дивимося стосовно купання, це, наприклад, пов'язаних з водою, так, або рекреаційного значення, або поверхневою водою тієї чи іншої річки, чи Південний Буг, чи Горині, чи Мшанці. А також ми звертаємо увагу, крім поверхневих вод, на питну воду, яка подається відпочиваючим для питних потреб. Також звертаємо увагу на безпечність піску. Тому що ми ж всі розуміємо, що люди повинні десь лежати, приймаючи сонячні ванни, ті чи інші сонячні ванни. Зрозуміло. У п'ятницю було офіційне відкриття купального сезону в області на Хмельницькому міському пляжі. Разом з командою надзвичайників побували і мої колеги з бюро новин, подивилися, як працюють рятувальники. Подивімося ми. Це міський пляж у Хмельницькому. Купатися у Південному Бузі жителі міста почали щойно потепліло. Офіційно ж купальний сезон на Хмельниччині розпочався сьогодні. Є більше 2000 водойм, це річки, озера, канали, кар'єри, де люди купаються. Але тільки 15 з них, хочу зауважити, 15 є офіційно облаштовані для безпечного купання. Що таке офіційне місце для купання? Ми з вами знаходимося на пляжі міста Хмельницький, де вжито усіх невичерпних заходів для того, щоб люди більш-менш могли себе почуватися безпечно. Звичайно, за дотриманням елементарних правил безпеки на воді. По-перше, тут обстежене дно на предмет наявності тих чи інших предметів, які можуть травмувати людину. Тут є огороджувальні бої, тут є цілодобово несе службу рятувальна служба комунальна, яка в разі необхідності може надати допомогу людині, яка тоне. Тут також на купальний сезон додатково ще облаштовуються і рятувальники, які чергують саме на місці для купання, є плавзасоби. Верніться в зону купання. Ми працюємо з 10 ранку до тих пір, поки діти або люди відпочивають на пляжу. І в нас ще є з тої сторони оперативна група, яка чергує постійно на катері або на пірсі нашому. Там є два водолази, які ми в постійному чергуванні. Світло добу суток. Рятувальники запевняють, що на офіційному пляжі у Хмельницькому безпечно. Це з їхньої точки зору. А які результати вашого лабораторного дослідження? Значить, ми проводили серію лабораторних досліджень. Це такі, наприклад, як бактеріологічні, вірусологічні, санітарно-хімічні. Враховуючи останні дослідження, хочу довести до відома телеглядачів, що станом на 1 червня 2018 року люди можуть безпечно купатися, не переживаючи за те, чи є там інфекція патогенна чи нема. Патогенних агентів ми не знайшли. Індекс лактозопозитивних паличок також знаходиться в нормі. Тобто люди можуть собі безпечно
відпочивати. Ви зауважили, що проводили серію перевірок. Тобто ви не тільки перед початком сезону, а трошки раніше їх почали? Так, ми дивимося в динаміці. Так. Тобто будь-які дослідження, їх треба оцінювати в динаміці. На початку сезону, коли температура води, скажімо так, 16 градусів, не відбувається такого інтенсивного росту мікроорганізмів, чим тоді, коли температура, наприклад, 24-25. І тут є серія показників, за рахунок яких ми проводимо діагностику. Тобто встановлюємо діагноз річці. Чи безпечна вона для купання, чи небезпечна. То поки що маємо безпечну річку. Поки що люди можуть відпочивати, не боячись за те, чи хватить вони якісь захворювання, чи ні. І лише два з усіх офіційних пляжів мають паспорти, необхідні для початку сезону. Про це нам заявив начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ігор Баланюк. Давайте послухаємо. За результатами обстежень, а також проведених лабораторних досліджень, води з питних фонтанчиків, води відкритих водойм, піску з пляжу, підготовлені і підписані або погоджені до роботи два пляжі. Це в місті Старокостянтинові, міський пляж Русалонька, а також пляж відпочинку в місті Полонному. Є і такі, які на сьогоднішній день не зовсім відповідально підійшли до наведення порядку, до створення всіх належних умов для наших відпочиваючих на своїх пляжах. Негативним є те, що в всіх інших райдержадміністраціях, органах влади комісії створені, але, на жаль, з невідомих причин, я рахую, без об'єктивних причин, до сьогоднішнього дня вони так і не розпочали свою роботу, і ті пляжі залишились уже станом на сьогоднішній день не обстеженими, а тому питання видачі дозволу або погодження паспорту на початок роботи цих пляжів нами не підписано. І поки що питання залишається відкритим. Я додам, що пан Баланюк зауважив, В'язяславі і Красилеві усувають низку недоліків. Після їх усунення відпочинок на воді там буде дозволено. А чи є у вашої лабораторії претензії до пляжів у тих містах? У лабораторії апріорі не може бути претензій чи до пляжів, чи до інших служб. Ігор Михайлович абсолютно правильно сказав, у них своя функція, вони дивляться дотримання вимог санітарного законодавства. Тобто є санітарні правила на утримання пляжу, вони їх перевіряють чи не перевіряють, в тому числі використовуючи наші результати. Ми ж дивимося, я ще раз говорю, ставимо діагноз річці. От які діагнози ви поставили тим річкам? В'Ізяславі і Красилеві? До речі, ми візьмемо, наприклад, В'Ізяслав, річка Горень. За нашими даними, вода абсолютно безпечна, можна використовувати її для рекреаційних потреб, в тому числі для купання. До речі, там пляж офіційний, і він в тому році функціонував. Стосовно цього року, мені важко сказати, чому, бо ми не є контролюючим органом. І їсти чиїсь хліб чи забирати хліб – це не є абсолютно наша парафія. Стосовно Красилова. В Красилові ми маємо також міський пляж Левада, це відкрита водойма. Вода також відповідає всім санітарним вимогам. На сьогоднішній день, я хочу, до речі, зауважити, через тиждень ми щотижнево беремо аналізи води і бачимо в динаміці розвиток подій. Зрозуміло. Шановні глядачі, нагадаю вам, ми працюємо наживо. Ви можете долучатися до розмови, коментуючи, залишаючи коментарі під прямим ефіром у Фейсбук або телефонуючи нам. І маємо уже коментар у Фейсбук. Пані Алла пише, зрозуміло, зразки води досліджуються і робляться висновки щодо придатності водойми для купання. Як часто це робиться і як швидко розвиваються патогенні інфекції і вода стає непридатною? До речі, абсолютно вірне таке запитання. Тобто видно, що людина переживає і розуміється на тематиці. Стосовно бактеріологічних, мікробіологічних досліджень ми проводимо раз на тиждень. Тобто щопонеділка ми відбираємо воду і вже десь на четвер, на п'ятницю ми маємо остаточні результати. Стосовно санітарно-хімічних показників ми відбираємо раз на два тижні і також дивимося вже на наявність хімічного споживання кисню, біологічного споживання кисню, наявність розчиненого кисню, який, до речі,
Чим вища температура води, тим нижче наявність розчинення кисню і збільшуються показники споживання кисню. Чому? Бо йдуть інтенсивно процеси розмноження мікроорганізмів. До речі, я ще хочу сказати, тут є нюанси і на самому пляжі. Наприклад, у нас на пляжі дві точки. В одній точці це від дамби десь близько 200 метрів, і біля самої дамби показники різняться. І набагато кращі показники – це подалі від дамби. Ви розумієте, якщо так, ми беремо водосховище. Так, це ви зараз говорите про головний пляж у Хмельницькому. Місто Хмельницьк, абсолютно правильно. Різняться показники і наявності коліфагів, і різняться показники загально лактозопозитивних паличок. До чого я веду? Річка має таку здатність, як самоочищення. Тобто, якщо є течія, якщо є відповідна температура, якщо є доступ наявності води, в тому числі дощової води, річка інтенсивніше самоочищується. Якщо застій води, ми всі потім побачимо через місяць, через півтора, вода стає зеленою. Угу. Тобто, це йде розвиток синьо-зелених водоростей і вказує нам на те, що вода втрачає свої якісні показники, і в тому числі заціпляючи безпечність. Угу. І маємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Мене звати Людмила, я мешкаю в місті Шепетівка. Мені здається, що в нас ніколи не було води, де можна було би покупатися. І ми з дітьми завжди їздимо десь, ну, в ближні села, де є ставочки. Багато людей в нас їздить на Голубі озера, їздять в Петровуцькому районі. На Святе озеро в Ілясовському районі. Я хотіла запитати, чи колись взагалі перевіряли ці водойми? Дякую. Дякую вам. Прошу, пане Олеже. Дякую за запитання. Стосовно переліку тих водойм, які назвав наш телеглядач, не досліджувались. В першу чергу досліджується безпечність води, там, де органами місцевого самоврядування визначено наявність організованого пляжу чи організованого місця відпочинку, там, де людям дають якусь гарантію безпечності, не тільки представники МЧС, а й, наприклад, медичні працівники і так далі. Тобто це у ті 15 офіційних пляжів, так, про які йдеться, де можна? Ну, мені важко сказати, я не володію інформацією, які з них офіційні, 15 не 15, ми досліджували 12. Так. Можливо, серед них є і офіційно відкриті пляжі, у мене є там перелік, де написано. Але у нас є ті пляжі, які беруться в оренду. Ну, наприклад, Головчинецький кар'єр. Орендар звернувся до нас, ми провели ці лабораторні дослідження. Тобто я знаю, що дуже багато хмельничан відвідують Головчинецький кар'єр. І які результати тих досліджень? Результати, ще раз наголошую, відповідають всім санітарним вимогам, санітарним та гігієнічним вимогам. Угу. Можна спокійно купатися, не думаючи за те, чи є там патогенний мікроорганізм, чи його там немає. Ви зауважили, що відвідали, ваші фахівці відвідали 12 місць масового купання людей. Там які результати? Скрізь отака от гарна ситуація, як ви сьогодні нас радуєте прямо тим, що скрізь можна купатись спокійно. Значить, на початку травня у нас була ситуація, яка викликала занепокоєння, це стосовно річки Хомора, це в Полонному місцевий пляж. Коли там відібрали воду, побачили, що значне збільшення показників лактозопозитивних кишкових паличок, що свідчить про потрапляння забруднення або про неефективне очищення тих стічних вод, які очищаються на очисних спорудах міста Полонного. Терміново було звернення у нас і до органів місцевого самоврядування, до органів виконавчої влади, до представників Держпродспоживслужби. Тобто всі служби були задіяні, і ми потім ще декілька раз повторно брали дослідження. І станом на 30 число, 29-30 число, вода відповідала вже гігієнічним вимогам. Угу. Покращився. Там просто швидкість течії набагато більше, наприклад, нашого південного бугу.
За даними управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, не визначено жодного місця для відпочинку людей на воді в 12 районах області. В Славутському, Старосинявському, Віньковецькому, Білогірському, Дунаєвецькому, Чемеровецькому, Теофіпольському, Шепетівському, Дережнянському, Городоцькому, Ярмолинецькому районах та СМТ Летичів. От ви зауважили, що з Головчинецького кар'єру до вас зверталися, а от з якихось перелічених районів, можливо, теж були звернення, щоб перевірили? На жаль, звернень не було. Наприклад, навіть був визначений пляж в Хмельницькому районі, Лісово-Гринівецька територіальна громада, село, я забув. Ми зателефонували до керівника територіальної громади, запропонували свої послуги, щоб дослідити безпечність тієї води, яку вони планують використовувати. Ну, не знайшли ми розуміння, наскільки я так зрозумів, що вони не планують використовувати той пляж, який був заявлений в цих, як ви сказали, 15 офіційно відкритих, чи які будуть відкриті пляжі. Тобто вже інформація різниця. Мені важко говорити, чи 15, чи 12, але от такі от дії. Це все говорить про те, що якщо керівник громади на своєму місці, він безпосередньо, я думаю, що буде вживати всіх заходів для того, щоб мешканці цієї громади безпечно відпочивали. Ви згадали про керівників громад. Хочеться згадати ще про керівників баз. Бо серед баз відпочинку та таборів з акваторіями у переліку санкціонованих місць для купання я знайшла 8. А саме у селах Пашківці Хмельницького району, Головчинці Летичівського району, Гораївка, табір відпочинку Бако та Велика Слобода, там Дністровська рев'єра і віла Дві ріки, Устя Кам'янець-Подільського району, база відпочинку Смотрич, Рудківці, Новоушицький район та Вільшани, Волочиський район, база відпочинку Ровесник. Проте в області є ціла низка баз відпочинку, які пропонують відпочинок на воді. Про це можемо судити з їхніх рекламних проспектів, але у переліку офіційних місць для купання їх немає. Можливо, до вас у лабораторію все ж таки вони зверталися, щоб хоч якось убезпечити своїх відпочивальників? З них ніхто не звертався, але ці місця ми обстежували. Враховуючи аналітичну ту інформацію, ми дивимося, де люди відпочивають, де не відпочивають. І, наприклад, ви зазначили село Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району, пляж Віли, Дві ріки, а також пляж готельного комплексу Дністровська рев'єра. Там ми воду досліджували. Так. І вода відповідає всім гігієнічним вимогам, але це все було здійснено в якості моніторингу. Тобто, ми плануємо свою діяльність в грудні місяці попереднього року. І ми там зазначаємо, вже було заплановано нами, потім було погоджено з керівниками виконавчих органів влади, з керівниками територіальних громад. І тут ми проводимо моніторинг досліджень, тобто безкоштовні дослідження, для того, щоб бачити, чи дійсно людям там буде безпечно в подальшому відпочивати, чи не буде. Угу. І от цікаво, ви не раз зауважували, що впродовж купального сезону ви досліджуєте воду і пісок, берете ці всі відповідні матеріали для дослідження. Безпечніше купатися на місцевих, навіть офіційних пляжах на початку сезону, всередині чи наприкінці? І з чим це пов'язано? Я зрозумів ваше питання. Абсолютно безпечно відпочивати на початку сезону. Тобто, коли температура води, наприклад, 18, 19, 20 градусів, я ще раз наголошую на тому, що інтенсивність розвитку мікроорганізму, в тому числі патогенних чи умовно патогенних, вона незначна. А потім вже знижується здатність річки до самоочищення, збільшується температура, і за рахунок цього інтенсивно починають назируватися мікроорганізми. Додаючи ще до того, можливо, зі зливовими водами потрапляють у нас неочищені стічні води. Наприклад, показник коліфагів, ми чітко бачимо по цьому показнику, чи є неочищена стічна вода в цій воді, чи немає, в поверхневих водоймах, чи немає. В кінці купального сезону, наприклад, серпень місяць, завжди показники не відповідають гігієнічним нормативам. Ну, наприклад, 2 роки назад у нас була така ситуація, коли в серпні місяці, в місті Хмельницькому, ми просто криком кричали і разом з органами місцевого самоврядування писали людям, що люди, не купайтесь, це було небезпечно. Дякую вам.
Час нашого ефіру вже вичерпано. Ви почули, що краще купатися в місцевих, навіть офіційних пляжах, в водоймах біля цих пляжів на початку сезону. І у нас залишається ще ряд питань, чому область має тисячі водойм і тільки півтора десятка санкціонованих пляжів. І тільки два з них мають комісійно підписані паспорти. Ще залишається у нас питання. Це буде приводами для наступних зустрічей у темі дня. А на сьогодні це все. Побачимось уже завтра в 19:20. На все добре.